В Україні 94% побутових відходів потрапляє на сміттєзвалища. Про це повідомляє Асоціація управління відходами. Менше 5% переробляється, ще 1% відходів спалюється. Водночас, за даними асоціації, локальні підприємства із перероблення вторсировини в Україні завантажені лише на 70%. Йдеться про картонно-паперові заводи, склозаводи, підприємства, що переробляють полімери та пластик. Сьогодні в Україні існує понад 500 пунктів збору вторинної сировини, куди кожен охочий може здати відсортоване сміття. В основному ними опікуються екоактивісти. До слова, лише Київ продукує близько 10% усіх відходів країни. Тож, аби покращити ситуацію, у столиці запроваджують роздільний збір сміття. Уже встановили 2,5 тисячі контейнерів у всіх районах міста.